16 липня у Києві зібрали чергове засідання паломницького клубу, організованого Паломницьким центром Української православної церкви. Цього разу обговорювали новий фільм телеканалу «Глас», присвячений святиням Йорданії. Сюди йдуть не лише, щоб планувати маршрути паломницьких поїздок, а й заради того, що потрібно кожному – спілкування з однодумцями. Приводом нинішньої зустрічі стала презентація нового фільму телеканалу «Глас» «Йорданія. Шлях до неба». Глядачі, не виходячи з аудиторії, здійснили паломництво в дивовижну країну, про яку, як виявилося, ми знаємо вкрай мало. 30 хвилин про країну, звісно ж, не розкажеш. За це час можна тільки-тільки розвінчати деякі із міфів, які ми слышали об этой стране. Міфи о враждебності мусульман, міфи о том, що це сплошна пустиня, це теж неправда. Міфи о том, що християн там притісняють. Нет, христиан там даже больше, чем в Израиле. То есть эта страна абсолютно не такая, какой мы себе ее представляли до сих пор. Неоніла Ворсіна увійшла до складу знімальної групи. Вона розповіла глядачам про те, що завжди залишається за кадром, про сам процес зйомок, який вартий окремого фільму. Надо сказать, что без русской духовной миссии фильм был бы невозможен. Нам предоставили администраторов, переводчиков, экскурсоводов от Министерства туризма Иордании. Нас везде сопровождали, везде добились разрешений на съемки. Все это обеспечивала нам принимающая сторона. И вот благодаря этому фильм состоялся, ну и, конечно, трудами и компании «Глаз», телесъемочной группы и паломнического центра, который, по сути, был инициатором этого. Ця стрічка не лише про християнські святині. Вона розповідає про багато культурних пам'яток країни. Зйомки відбувалися в древньому місті Петрі, на місці хрещення Ісуса Христа, на схилах гори Небо, в містах Амані, Мадабі, Джераші та інших місцях. Уперше було проведено зйомки на території нещодавно відкритого жіночого православного монастиря на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Наразі це єдиний діючий монастир у Йорданії. Знаете, фильм настолько великолепный, я даже не ожидала. Такое впечатление, что ты побывал сам, прикоснулся к этому всего. Даже вот вызвало настолько... слезы пошли, честно говоря. Мне очень понравилась выдержанная концепция фильма. Вот в одном из последних, приближающихся к концу интервью, молодой человек, очень красивый арабский христианин, говорит о том, что очень мирно в Иордании. Вот это очень важно. И действительно, эта концепция вот как-то сначала развивалась и проведена до конца. Очень ценен мир. Он очень современный, его очень сильно отличает монтаж, что мне понравилось. То есть это такой просто экшен. Я бы порекомендовала этот фильм просто для любой аудитории абсолютно. Мне фильм очень понравился, и хотя вот я уже слышала о нем и примерно так себе представляла, и по Петре видела много материалов, но фильм сам по себе такой интересный, увлекательный, я бы сказала, мотивирующий. Вот я собиралась ехать в Израиль, в Иорданию в поездку, думала, взвешивала, и вот после просмотра фильма я твердо решила, что да, надо ехать. Невдовзі фільм «Йорданія. Шлях до неба» вийде в ефірі телеканалу «Глас».